Вдома і стіни допомагають. Усі три гри першого перехідного туру, що відбувся в Хмельницькому, закінчилися на користь новатора. Єдине, що у нас в другий день з харківським локомотивом трошки виникли такі певні перепони. Дуже тяжка гра була 3-2, але завдячуючи вболівальникам, настрою команди, то ми здолали всі три гри. Перемога в перших перехідних іграх додала новатору впевненості у власних силах і залікових балів. Другий тур змагань приймав Чернігів. Перший день ми здолали харківський локомотив 3-0. І друга гра була Чернігівського Буревестника з Лубнами, в якій вирішувалося, будемо чи ми вже остаточно в суперлізі без подальших ігор, або прийдеться ще нам трошки понапрягатися, як то кажуть. Да? Чернігівський Буревестник, клубний фаворит, обіграв 3-0, і благодаря цьому він нам дав перепустку вже автоматично в суперлігу. Гра в суперлізі хмельницьким волейболістам уже була забезпечена, то вони продовжували змагатися. З рахунком 3-0 новатор обіграв лубенський фаворит. Виграти в чернігівського буревісника нашій команді не вдалося. З 14 заліковими очками хмельничани посіли друге місце в перехідному турнірі. До слова, для виходу в суперлігу було достатньо заробити 12 балів. Новий сезон для новатора стартує вже восени. Ми вже команду будемо підготовлювати до чемпіонату десь серпня місяця, вже комплектуватись новими виконавцями, бо там треба нам трошки підсилити, щоб гідно виступати в суперлізі, боротися за якісь призові місця, що в Кубку України, що в суперлізі там перше-четверте місце. А в середині травня новатор почне готувати волейболістів для участі в вищій лізі. Вже маємо певну кількість кандидатів, котрі ми проведемо недільні збори, а також хлопців, котрі ще в технікуму вчаться, перший-другий курс, це приблизно 98-2000 рік, це будуть кандидати. Проведемо їм збори і наберемо десь ігроків 8 хлопців, завити їх в вищу лігу і вже якби підростаюче покоління майстрам, котрі зараз грають в команді, бо все ж таки кожен рік хлопці становиться старше, а треба набирати молодь і розвивати цей вид спорту. Ярослав Антошевська, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.